Російсько-українська війна може бути довгою, принаймні вона точно не була 2-3 тижні і точно вже триває понад 7 місяців. За цей час сталося дуже багато подій як всередині країни, так і на території нашого ворога. Це Visit Ukraine. Зараз ми розкажемо про декілька важливих епізодів, які точно ввійдуть в шкільну програму історії України. Кожний інцидент в цій війні важливий, адже вирішується доля цілої країни. Певні події є тяжкими і трагічними для нас, інші ж навпаки піднімають настрій. Серед таких є важлива подія, навіть така собі серія подій – це звільнення великої кількості територій. Ця війна принесла багато болю, і треба розуміти, що під час звільнення територій не один герой кладе своє життя, аби очистити нашу землю від напасті. Але цей епізод розвінчує міф про те, що російська армія непереможна, хоча путінський режим 20 років запевняв, що їхня армія програти не може. За 7 місяців ЗСУ, тероборона, поліція, Нацгвардія та інші військові змогли звільнити Київську, Чернігівську, Сумську області, а також більшу частину Харківщини. Ворог робив кроки доброї волі з острову Зміїний, з-під Миколаєва тощо. І зараз ми продовжуємо звільняти населені пункти на Харківщині та Донеччині. Інша подія, яка вплинула на всю міжнародну спільноту – перший тиждень війни. И Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня. 2 дня, а потом падение города. И где они сейчас, Киевская область, получили пи***? Эта война продлится, максимум 3-4. Масштабний прорив росіян на півдні України. Починає працювати ворожа пропаганда на тему, хто розмінував Чонгар, бої вже в самому Києві, 100-кілометрові колони ворожої техніки. В цей час американські союзники пропонують президентові Володимиру Зеленському тікати з України, адже вони думали, що Київ паде. На це президент відповідає: «Мені треба боєприпаси, а не таксі». Весь світ був вражений такою сміливістю, а українці зрозуміли, що президент не збирається кидати народ і, по суті, зробив те, що мав зробити. Це серйозно вплинуло на моральний дух українців, а також на поставки озброєння. Важлива, але не така примітна подія – це захоплення Медведчука. Кум Путіна Віктор Медведчук був дуже цінним товаром. Як не дивно, він сам це розумів, і тому в перший день війни втік зі свого будинку і спробував виїхати за кордон. Але тут вправно відпрацювали наше СБУ. Колишнього народного депутата спіймали у військовій формі. Фотографії саме цієї форми і обличчя, яке виражає велику палітру емоцій, розлетілись по всім українським ЗМІ. Але цей інцидент має закінчення. Зовсім нещодавно Медведчука обміняли на 200 захисників Азовсталі. 200 справжніх героїв, можна сказати, живих легенд, було обміняно на кума Путіна. Це дійсно велике досягнення. Це менше, ніж 1% від всіх подій, що відбулися протягом війни. І хоч ми стратегічно поступились деякими територіями, оскільки у ворога було дуже багато сучасної техніки і професійних військових, ось наші загарбники рано радіють. Ми обов'язково звільнимо всі території, які належать Україні. Well, it proves not only to us, but to the entire world that we know how to win, and we will. Віримо в ЗСУ, слава Україні! Тут ролик про випадки, коли слабша армія перемагала сильнішу армію, а тут ви дізнаєтесь про рашизм і тих, хто його створив.